На Миколаївщині селяни заблокували дорогу. Люди вийшли на акцію протесту через жахливий стан траси, що веде до Кропивницького. Хотіли лише привернути увагу, утім, кажуть, застрягли в ямах. Кілька машин загрузли в траншеях, якими перерізана, направду, геть уся траса. Там утворилися довжелезні затори з фур, люди викликали поліцію. Чи закінчився вже протест, розповість Лілія Родіна. Автомобілі фактично провалились у траншеї впоперек усієї траси. Водії кажуть, не збиралися перекривати рух. Приїхали протестувати проти жахливої дороги і аж раптом застрягли. Всі машини застрягли в ямах, які тут є. Визвали поліцію. Це траса державного значення. Утім, за зовнішнім видом вона не дотягує навіть до польової дороги. Тут не ями, а суцільні траншеї. Деякі глибиною вище поясу. Міряють траншею, у якій застрягли. Хвост має метр. Глибина ями на дорогі Кіровоград-Ніколаїв. Олексій на акцію протесту добирався з пригодами. Поки сюди доїхав, три колеса накрив. Проїхати неможливо. Затаптуємо людям, фермерам, затаптуємо поля. Урвався терпець, бо через непроїзну трасу живуть в ізоляції, кажуть селяни. Тільки танком можна їздити. І все. Швидка не хоче до нас їхати. 30 тисяч гривень на машину – це так. В рік? Да, в рік. Це саме менше. Коли дощ, бояться сюди навіть виїжджати. Тому що ці всі ями, вони всі набираються водою. Я плачу налог, купляю той бензин, там все вчитано той бензин. Чого їй цю дорогу нічого не роблять? Мовиться про відрізок дороги завдовжки в 50 кілометрів. Цю ділянку, обурюються селяни, не ремонтували ще з минулого століття. Тут взагалі ніхто не хоче робити. Навіть хреновий грейдер пригнати, щоб хоч ями зарівняти. Усі принади цієї траси ми відчули на собі, поки добиралися. Там ледь не залишили бампер. Это что-то страшное. Это дорога для танков и БТРов в лучшем случае. Поліцію люди викликали, щоб зафіксувати жахливий стан дороги. Поки чекають, уздовж траси утворилися затори. Водії вантажівок на боці протестувальників. А то їдеш, пачку валідола вип'єш, поки доїдеш, серце стає. Дорожники запевняють, ремонт цієї траси вже розпочали. Утім, із необхідних 1 300 000 000 гривень Кабмін виділив лише 500 мільйонів. Їх вистачило лише на 13 кілометрів шляху. Решту траси обіцяють засипати щебенем. Облавтодор на сьогоднішній день вирішує питання щодо постачання з кар'єрів щебенево-піщаної продукції для виконання ремонтних робіт. Утім, строки не називають. За понад 2 години на шосе добирається і поліція. Правоохоронці склали протоколи на дорожників. Лише після цього люди розтягнули один одного і розблокували дорогу. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, Спецкор 2+2.